Зловмисники, що за телефон перерізали дівчині горло, а потім підпалили тіло у колекторі біля річки Уди, зізналися ще в одному вбивстві семирічної давнини. Чоловіки розповіли, що у 2013-му в чотирьох розпивали з вбитим спиртні напої неподалік від місця, де позбавили життя дівчину. Між ними виникла сварка, під час якої зловмисники забили бідолашного ногами та камінням, а тіло скинули у воду. Після того, як підозрювані зізналися, прокуратура підняла розшукові справи безвісті зниклих осіб у 2013 році і натрапили на кримінальну справу щодо трупа чоловіка, який знайшли у річці Уди, і особу якого тоді встановити не змогли. Також було встановлено, що родичами вбитої особи у сусідньому районі була написана заява в цей період, тобто малася інформація про те, як вона виглядає, про її статуру, про її вік. Але на той момент зв'язати ці дві обставини не змогли, тому цю особу ідентифікували, як слідчий ідентифікував, як особа, яка загинула за природних обставин, та вона була не встановлена. Прокурори, дослідивши матеріали 2013 року, знайшли висновок судово-медичної експертизи, яка вказала причину смерті – вбивство. За словами речника обласної прокуратури, в діях слідчого Новобаварського району, який не залучив даний висновок до матеріалів кримінального провадження та, власне, закрив його начебто за відсутністю складу злочину, прокуратура вбачає службову недбалість і вже внесла відомості до ЄРДР, а матеріали провадження передала до Державного бюро розслідувань. Це право прокуратури мусити розбиратися. Є ДБР, яке з'ясує ті обставини, які там сталися. Я знаю, що на Україні цього року жодна область ще не розкрила вбивство минулих років. Завдячуючи цьому затриманню цих от злочинців, ми розкрили цей злочин. Сьогоднішні правоохоронці це зробили. Які там будуть запитання до тих, хто працював декілька років тому? Ми... 13-го. Да, це 7 років пройшло, тому я думаю, що може хтось і працює. Наразі, за словами Дмитра Чубенка, поліція здійснює службове розслідування щодо випадку незаконного закриття кримінального провадження. Цей поліцейський має стаж роботи на даний момент близько 10 років в органів поліції. Та на даний момент він не відсторонений, наскільки мені відомо, від посади та продовжує працювати. Якщо провину правоохоронця доведуть у суді, йому загрожує штраф або виправні роботи на строк до 2 років чи обмеження волі до 3 років із позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.